дуже солодкий. Хто пробував ребус 028, оце типа того. Гляньте, скільки соку. Дуже соковитий. Так, друзі, вирішив я трохи потримати нектарин. Сьогодні в нас 19 липня, вечір. Бачу, що він так непогано набрав розмір. Став ще більший, ніж був. Гляньте, який. І вже став продавлюватись. Ну, товарність у нектарина дуже класна. Ось деякі почали одинокі плоди тріскатись. А так, все на дереві, не гніє. Не обробляв я його від гнилі ніякими препаратами. Почуваю себе добре. Буду зараз проводити збір плодів і дегустувати. Я вважаю, що десь 50% вже повністю вистигло на дереві. Що можу сказати, друзі, з власних спостережень? Це в нас іспанська селекція, но бачу те, що цей сорт гарно себе показує навіть в Україні, в Полтавській області. Це говорить про те, що сорт гарно адаптується до різних кліматичних умов. Так само він дуже гарно забарвлюється в затінку. Плоди дуже такі товарні, насиченого кольору. Окушу, попробую свої враження. Я того вже пробував, але хочу ще раз. Дуже солодкий. Хто пробував ребус 028, оце типа того. Гляньте, скільки соку. Дуже соковитий. Клас. Друзі, гляньте, яка товарність, гляньте, які бомби. Для раннього терміну застигання нектарин просто чудовий. І смак в нього теж дуже-дуже класний, дуже солодкий. Давайте побачимо, яка вага сигнальних плодів. Ну, я думаю, десь до 200 грамів. Ага, 191. 200, 3. Вони, в принципі, всі плюс-мінус розмір норм. Та що таке? Ваги трохи нерівно поставив. 185. Для раннього терміну клас. Наприклад, ребус 028 в мене поменше. О! До 300 може бути. Ну, якщо пронормувати, то такі можуть бути кабаняки. Так, 200. Ну, я думаю, що основна маса буде десь грамів 200. Та що таке? 195. Так. О. Чудовий вигляд, товарність, дуже смачний, транспортабельний по-любому сорт, бо він такий, ну, поганенько продавлюється, а коли його кусаєш, він вже повністю стиглий. Так, давайте розріжемо. От всі вони. Хрумтять. Кісточка у нього не відділяється. Ось отак. Ну, де такий знайти? О, оцей більш продавлюється. Так, та давайте так ще. Оцей буде повністю. Оце коли повністю стиглий, в м'яку ще є такі червоні прожилки трохи. Так. Ну а давайте тепер проміряємо цукор, бо сорт є дуже солодкий на смак. Так. Оцей. Цікаво, що покаже рефрактометр по цьому сорту. Так, ну так і є, 16, дуже солодкий сорт. Це не дивлячись на те, що або кожен день, або через день льють дощі. І такі не слабі, я вам скажу. Я сьогодні їхав в село, то в полі застряг. Півтори години
то кукурузу підстилав під колеса, то підсолнух, якби аграрії побачили, прибили б мене, що єлі-єлі доїхав. Так, ну що, давайте дегустувати. Дуже класний. А ну по соку. Гляньте соку скільки. Соку дуже багато, дуже солодкий, дуже смачний. Такий хрумка м'якуш. Щось по типу нектарина Big Top. Плюс-мінус. Ну мені здається, що цей смачніший. І він набагато раніше, ніж Big Top. Big Top ще зелений. Сорт супер. Дуже мені сподобався. Дуже солодкий, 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 як мед. Хто вирощує цей сорт, можете відписатись, написати в коментарях свій відгук, як цей сорт у вас показує, який має смак, щоб ви передали теж. Буде цікаво почитати і садівникам, хто хоче посадити цей сорт собі. Ну, не тільки мої враження і мій відгук, а ще й садівників. Ну а в цілому такий невеличкий відеоогляд, як я і казав. Всім дякую за увагу. До побачення.